А Небо все бачить, а небо все знає, а в небі все пишеться добре і зле, а небо невісту свою вже чекає, Спаситель улюблену церкву вже жде, там ангели пишуть про кожного книги, які в твоїй книзі небесні листи, чи золотом писані білі сторінки, чи темні з гріхами, що робиш їх ти. Якщо ж ті гріхи у щоденній молитві. Несеш покаяння до Господа ніг, він кров'ю твою перекреслить сторінку, як прощення просиш за скоєний гріх. Якщо ж день прийшов, життя не переглянув, де, може, згрішив у думках чи словах, сторінка отця, що вже записали, закреслить все добре в Господніх очах і зважить це Бог, і ти знайдешся легким, бо темні листи переважать добро. Для того ми перевіряємо щоденно прожитий наш день, що у ньому було. У небо війти не так легко і просто, по книгах відкритих судитимуть всіх. Тож перевіряймо прожитий день кожний, гріхи всі щоденні, до Бога не сім. щоб він перекреслив невинною кров'ю, яка все ще є на Господніх руках, вона ще стікає на землю любов'ю, ще кличе до себе. Ще хоче спасати. Амінь.